з Республіки Литва відразу на телеканал «Новий Чернігів» поділитися враженнями та емоціями завітав фольклорний гурт «Калита» міського палацу культури. Учасники цього колективу та сіверяни побували в місті Висагіннас та привезли незабутні враження. Показали свою народну пісню та представили Чернігівщину в рамках святкування Дня української культури. 4 концерти пройшли на славу. Всім сподобалось наша українська пісня, наша пісня Чернігівщини, тому що ми співаємо тільки Чернігівщину. Колектив з Польщі навіть, мабуть, запросить нас до себе от, на фестиваль. Ми так дуже їм сподобалось, так потоваришували разом. Саме місто, воно схоже, мабуть, на наш Славутич. Дуже все чисто, охайно, люди привітні, доброзичливі, нікуди ніхто не спішить. Такі вони стримані в емоціях трошечки, але ми їх все-таки заставили зворушитися нашими піснями, нашою творчістю. 30 вересня пройшов гала-концерт в древньому місті Вільнюс, а саме в соборі Української греко-католицької церкви Пресвятої Трійці. Серед глядачів – прес-аташе з питань культури, громадські діячі та віряни. І вони дуже хвилююче, душевно сприйняли нашу пісню. Калита співала спочатку акапельні пісні, блок таких гарних українських пісень. І потім сіверяни вже додали теж свою ізюминку програми, теж виконали акапельні пісні саме Чернігівського регіону, лірічні, ніжні, і трішки було інструменталом. Був один такий щемний момент, коли ми в Вільнюсі виступали в храмі і співали українські наші пісні. Сидів старенький дідусь, такі років 90, йому, ну, під 94. І він сидів, коли ми співали, він сидів і плакав. І ну, коли співала, то не можна самим було стримати емоції, тому що сльози наверталися на очі. Коли дивишся, так вихідець, ну, він же звідси, десь він говорив, що його батьки десь із Остра, із нашого краю. А потім, коли вже ми закінчили співати, він підійшов до своєї сумочки, вийняв коровай і сказав, я своїми руками цей замісив і спік коровай і на рушничку, ну, підніс нам. Це, ну, от такі емоції просто переповнювали. Колектив «Калита» показав і нам частинку свого зворушливого виступу. В парку «Просто неба» під живі інструменти, без будь-якої попередньої підготовки та, звісно ж, фонограми. А капельну заспівали своїх веселих та завзятих пісень. Хоча ексклюзивна концертна програма тривала досить недовго, але підняла настрій знімальній групі та всім присутнім чернігівцям на весь день. Я бедная, покушена Петра, надо поломаря.